Слава Україні! Товариство, величезна вдячність діткам Дніпра, які навчаються в школах, в гімназіях і ходять до дитячих садочків, за ті чудові подарунки, які ми отримали від них сьогодні. Проводилася акція «Дякуємо за канікули ЗСУ». І ось передаємо моїм побратимам ці подаруночки, Олександрові і Артемові. І починається розпаковка. А ну, хто там? У мене 7-й Б-клас. Це є з 2-ї гімназії. Олександре, вас звідки? Я не бачу. Та як це не бачу? Вже порвав. 32-га гімназія. І 7-й Б-клас, 34-та. Дорогенькі дітки, ми вам безмежно вдячні за ці подарунки. Ми обов'язково вас захистимо і разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Я військовий 128-ї бригади. Дякую дітям за подарунки, а саме Дмитру з 1-го А. Привіт, дітки 6-ї гімназії. Дякую за подарунок. Зараз будемо розпаковувати найцінніше. Ось патріотична фінічка. Зв'яжу на руку, але не зараз. І ой, 1-й А-клас. Гімназія 62. А, так не 6-та. 62, вибачаюсь. Це ж треба, я теж все другий навчався. Дякую. Нам прислали подарунки учні 6-го А-класу Дніпровської гімназії номер 77. Дякую, дітки. Дуже все гарно. І малюнки, і кава, чай, солодощі. Велике вам дякую.